Вітаю! Час новин. Сьогодні учасники 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців проведуть жеребкування, а з 10-ї години відбудуться перші чвертьфінальні змагання, повідомила співорганізатор турніру Ганна Зварич. Фінальний етап турніру стартував учора у Зарваниці Теребовлянського району. Участь у ньому беруть 96 учнів загальноосвітніх шкіл із Тернопільської, Волинської, Одеської, Київської, Донецької, Сумської, Полтавської, Харківської, Рівненської та Хмельницької областей. Загалом 16 команд. Захід відбувається на базі колегіуму інтернату «Знамення». Також учора діти вирушили у Зарваницю із Тернополя. Детальніше у сюжеті. 15-річний Амір Бхат, учень 10 класу Одеського економічного ліцею, участь у турнірі бере вперше. Взагалі я готувався завдяки допомоги судової практики в різних країнах. Я розглядав різні точки зору і використовував научну літературу українських доповідачей, які відзначились у темах моїх питань стосовно гідності людини і різних соціальних факторів, які впливають на наше життя. Анна Шарба приїхала із Покровська Донецької області. В її команді «Крила надії» і 5 учасників до турніру філософів готувалась місяць. Цього року дуже цікаві теми, так, у нас є 14 тем з різних напрямків, але у цьому році можемо виокремити те, що дуже багато тем пов'язані саме з християнськими вировченнями, більш-менш є також філософські теми, так, у нас у кожного є свої теми, ми готували дуже доклади пильно, так, ми ще вивчали, звісно, розробляли дуже багато наукової літератури, ми постійно сиділи у бібліотеці. Одинадцятикласник Андрій Кузьма приїхав з Луцька Волинської області. Готувалися протягом місяця, навіть, можливо, більше. Клопітка робота. Збиралися на тижнях кожного дня, намагалися задавати один одному питання, обговорювали питання, вчили їх. Навіть зараз, їдучи з Волині до вас в Тернопіль, ми неодноразово між собою проговорювали ці питання, повторяли їх, задавали один одному цікаві якісь, можливо, запитання, щоб використати їх у бої і, ну, надіятися на перемогу. Микита Щербаненко на турнірі представлятиме одеську команду. Каже, опрацьовував 14 тем. До турніру філософів я готувався, звичайно, за класичними філософськими роботами Аристотеля, його «Як і політика» про сім'ю, так і етика про друзів, також різні думки Канта, Гегеля, Сократа, Платона та інші думки визначних класичних філософів та інших епох, навіть сучасних. І більш того, я брав думки не лише філософів, а і антропологів, біологів, щоб питання, на які я буду відповідати, були розглянуті як можна найбільш із різних точок зору. Про програму 5-го всеукраїнського учнівського турніру юних філософів та релігієзнавців розповіла співорганізатор турніру Ганна Зварич. Під час робочого дня, ну як в кожному турнірі, змагаються дві команди, є визначені питання, як і в турнірі, є доповідач, є опонент, є рецензент, і між собою будуть змагатися, а журі буде оцінювати, ставити бали за кожну відповідь кожній команді. Окрім змагань боїв, які будуть мати учасники, для них ми організували теж насичену відпочинкову програму. Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого організовує квест, банси, а також вечором ватру. Турнір триватиме 4 дні. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Турнір проводять 5-й рік поспіль, організовує його Міністерство освіти і науки України, Управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. Тринадцять пенсіонерів, які протягом року проходили лекції та семінари зі здорового харчування від соціальної ініціативи «Єднання поколінь», о 9:30 візьмуть участь у кулінарному майстер-класі. Кухар тернопільської ресторації покаже варіанти приготування каші, кускус, курячого філе, буряка на пару. Бюджет кожної страви – до 80 гривень, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Учасників майстер-класу пригостять безкоштовним сніданком.
Окрім того, що розказують, як приготувати ці страви, наші учасники можуть спробувати. Основною умовою це є те, щоб можна було дозволити, щоб міг собі дозволити кожен з учасників щось з цієї страви приготувати вдома. Тобто я одразу говорила би про те, щоб були доступні економічно нам страви, продукти, що в них корисного, як зберегти ті корисні властивості, наприклад, овочів, якщо їх готувати. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» працює з жовтня 2017 року. Ця платформа створена для підтримки людей похилого віку, повідомила координатор соціальної ініціативи Ольга Гордієнко. До 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО зможуть особи, які брали участь в антитерористичній операції, тимчасово проживають на окупованій території або переселилися з неї і тому вчасно не зареєструвалися на тестування. Також до 20 травня подати заявку на додаткову сесію ЗНО зможуть особи, які за рішенням суду перебувають у слідчих ізоляторах або установах покарання та особи, які мають складати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, але через поважні причини не змогли вчасно зареєструватися, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Додаткова сесія розпочнеться 26 червня із математики, 27 червня здаватимуть німецьку мову, 1 липня – французьку мову, 2 липня – іспанську, 3 липня – українську мову і літературу, 4 – фізику, 5 – англійську мову, 8 липня – історію України, 9 липня – біологію, 10 – з географії і 11 липня – з хімії. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області Тернополі хмарно, ввечері дощ, вітер північно-східний від 4 до 6 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 9 до 16 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини випуску. На все добре.